Буковина – одна з найкращих в армспорті. Четверо наших спортсменів привезли 10 медалей з чемпіонату України, який проходив в Києві 14 та 15 травня. До цього здобутку армреслери вибороли ще нагороду однієї з найкращих команд країни. Більше дивіться у сюжеті моїх колег. Нещодавно буковинці поїхали до столиці боротися за золоті медалі найкращих армспортсменів України. Результат? Одна медаль бронзова за третє загальнокомандне місце. На цих змаганнях я здобув 2 золота. Вибрав 2 золоті медалі на праву та на ліву руку. 2 золота вибрав у ваговій категорії до 86 кілограм. До 21 року. І 2 срібла вибрав у ваговій категорії 86+. Хлопці говорять, легкої прогулянки на чемпіонаті не було. Там вагова категорія була якби плюсова, що там могли бути і 100, і 120, що такі хлопці більші. А нагороди доводилось виборювати з ушкодженнями. Попри травмовані руки, Дмитро Бурдун поїхав до Києва боротися за честь нашого краю. Суперники були дуже сильні, мені... Ці 2 золота важко давались, як і через травми, так і через те, що я не міг себе психологічно налаштувати, але я зібрався з думками і, скажімо так, завдяки духу виграв ці змагання. За словами тренера Маріо Сабайки, попри хороші результати, є над чим працювати. Тому відпочивати спортсмени не будуть. З 5 хто їхав і виступав, 4 в принципі виправдали і зробили те, що мало бути, а один спортсмен із-за технічних, скажімо так, перехвилювався і трохи не дотримався технічного плану, і за цього він зайняв не призове місце, але буде працювати і надалі. А так загалом все прям дуже і дуже добре. Віце-президент Федерації армреслінгу Володимир Дорош каже, такі досягнення – результат не одного дня тренувань. 2 роки тому назад наш спортсмен Дмитро Бурдун став чемпіоном Європи, а потім чемпіоном світу. І цього разу на, скажімо так, першому такому серйозному турнірі в цьому році, який відбувався з армспорту в Україні, дуже приємно, що у нас аж 3 чемпіони України. Поїхали 4, 3 чемпіони України. До слова, від сьогодні буковинські спортсмени вже розпочали підготовку до Кубка світу, який відбудеться влітку. СК «Атлант» – Кубок чемпіонів! Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь.